Хочешь построить бизнес? Сделай первый шаг. Пройди секретный курс. Заходи на простор.bz. Привет, Лерка. Привет. Привет. Ви б мене побачили зараз. Я в шльоні. Красота. Hello. Hello, hello. Я, напевно, думала, що подарить. Прикольненько. А ми, короче, зараз в магазин зайшли. Ждем папу з Владом, там кудись поїхали. І ми будемо їхати на гору. Тільки тут гор не видно особливо. У мене 4 варіанти, ти буквально. Ага. Поставимо себе по собі. Я така смішненька жінка. Спасибо. На гору, короче, поїдемо. Я вже хочу кататися. Да, я ж кажу, да, буквально. Вона десь зайдем до Насті, вона щось там міряє. Я забула собі. О, прикольно. Бачу, де засипається. Ну, короче. Круті. І на тобі класно. А ну так трошки присягнути. Да. Вот тут вообще классно. Классненько, да. Какие мякенькие сады. Что это такое? Вот так. Дякую. Сиди, давай, Паш, что ты хочешь? Да нет, что я там стать. Добрый, добрый. Я? Не, ну, кататься же не в лугах. Кататься в ботинках просто, в них незручно ходить. Тому зараз в лугах. А потім, як до гори підійдемо, то вже, ну, діну ботинки нормальні і на лижах буду. Я така прикольна. Зараз здесь. Поняла. Вон така, короче, інтересна. Така. Мене... Мені треба, щоб на весь день хватило. Нормально. Костюм якийсь інтересний, такий мені не подобається. Блін. Оце лох. У мене очки чуть-чуть спали. Нічка. Да, тут така красота. Аби не впасти. Ну тут, правда, гори зараз не видно. Я, може, десь на горі зроблю транс. Але прикольненько. Отак. Ну, в принципі, тут родні особи надо, того, що я воротником типу, закриваюсь, у мене спеціальний він типу, високий. І плюс очки вдіну, так що в мене буде тільки ніс, чуть-чуть стрішать. І... Ого, жорстко. Надіюсь, він тут не впаде так само. Так що норм буде. У нас тепленько. Сонце світить. Коротше, прикольно. Анжеліка. Ігор, привіт. Короче, ребятки, я пішла. У мене зараз інтернет закінчиться, батарея сяде. Привіт. Можливо, зроблю пізніше ще трансляцію, так що таке. Все, гарного вам дня.